На майданчику стадіону «Авангард» хокейний клуб «Суми» приймав «Авангард» з міста Буди на Харківщині. Гості взяли реванш за поразку в першому колі турніру і перемогли містян з рахунком 4-1. Три з чотирьох шайб «Авангарду» на свій рахунок записав Роман Коноплицький. У складі сумської команди голом престижу відзначився Сергій Гавриленко. Діти, може, більше на річці покатали, ніж хлопці. Ну, а так, гра була рівна. Наша команда, ми грали, я думаю, на межі своїх можливостей. Трохи нам не повезло, ми не забили те, що могли забити. Якби ми забили, хоча б там, у нас дуже багато було виходів, але вратар впорався з нами. Точніше, не з нами, а з нашими китками. І так сталося, як сталося.